А на моєму уявному годиннику час палеонтології, і сьогодні ми поговоримо про одну, нібито котячу, але точно дуже вимерлу істоту. Леви давно мають пафосне прізвисько королі звірів, але кілька десятків мільйонів років тому теренами Африки бродили істоти, які навряд чи пустили цих би самозванців на престол. Величезний хижак з грізним ім'ям Сімбакубва Кутока Африка або ж Великий Лев з Африки мовою Суахілі був описаний 17 квітня минулого року. Цікаво, що рештки Сімбакубве були знайдені ще в період між 1978 і 1981 роками, але вони лишалися в незаслуженому забутті у національному музеї Найробі, аж доки туди не навідались американські палеонтологи для дослідження колекції ссавців. Якщо хочете побачити цю тварину і маєте машину часу, то сміливо прямуйте до Кенії 22 мільйони років тому. Але будьте обережні, тому що Сімбакубва була розміром більша за полярного ведмедя, а її маса могла перевищувати 1500 кілограм. Я такий головний, що цілу зебру з'їв. би. Ха-ха-ха, скінчилися в нас зебри. Незважаючи на свою назву, Сімба Кубва не була кішкою, а належала до групи гієнодонтів. Саме ці тварини, скоріш за все, були найбільшими хижими ссавцями нашої планети. Сімба Кубва, Кутока Африка найдавніше відомий представник родини, назву якої я точно ніяк не вимовлю, тому читайте її самі. Це робить її ключовим таксоном для розуміння походження гігантських хижих савців, які мешкали на теренах Євразії, Північної Америки та Африки. Скоріше за все ця група тварин виникла в Африці, а потім за допомогою біогеографічних мостів між континентами проникла далеко на північ. Відповідно до моделі вчених на мандри з території сучасної Кенії до Євразії представники цієї родини витратили близько трьох мільйонів років. Ще стільки ж часу знадобилось для того, щоб закріпитися в ландшафтах Європи. Цікаво, що в цей же час представники сучасного ряду хижих рухались у зворотньому напрямку з Євразії до Африки. Але великі розміри Сімбакубва, Кутока Африка були скоріше відповіддю на зміни у фауні травоїдів цього регіону, ніж наслідком боротьби конкурентів гіенодонтів та хижех. Адже останні в цей час ще не мали високого видового різноманіття. Саме Сімбакубва започаткувала еволюційний експеримент тривалістю 15 мільйонів років, який розгорнувся на теренах трьох континентів. Ну, ти бачив, ти бачив це. Великі розміри гієнодонтів, напевно, дозволяли їм полювати на хоботних та носорогів, тоді ж як хижі не наважувалися атакувати таких велетнів. Але у цій перевазі був початково схований невеликий недолік великі травоїди дуже повільно розмножуються, і це робить популяції хижаків надзвичайно чутливими. Очевидно, саме чергові буремні зміни у наземних екосистемах призвели до зникнення гієнодонтів. Їхній експеримент провалився, адже вони поставили все на кін великих розмірів. А на гральних кубиках природного добору зіграла ставка розумніших, соціально розвинених та значно дрібніших хижих. Щоб бути такими ж розумними та соціально розвиненими як представники хижих, ви можете зробити одну просту річ передзамовити мою книгу Фрукти проти овочів, яка вийде уже в кінці цього листопада. Також не забувайте про Полекс або великий палець на латині. Про поширення цього відео до найближчої до вас Кенії із Сімбакубвою, 22 мільйони років тому. Дякую, що дивились це відео. Зустрінемось зовсім скоро.